Привіт, друзі, з вами Гріленд. Сьогодні до нас завітав містер Фрогмен. Він у нас є учасником оглядів в рамках серії Spider-Man Into the Spider-Verse, але це не є персонаж мультфільма. Тільки 4 фігурки у нас було з мультфільма Spider-Man Into the Spider-Verse, а Фрогмен – це окремий персонаж. Ось така от жаба за прозорим блістером Marvel Legends, Marvel's Фрогмен. З одного боку Фрогмен, з другого боку Фрогмен. Постраждала, до речі, в мене коробочка, але я її трішечки підремонтував. Ззаду Фрогмен, написано, що це Юджен Патіліо. Спочатку він був лиходієм, а потім вирішив стати на сторону добра. Жодного коміксу я про нього не читав. В мультах, які я дивився по Марвелу, я його не зустрічав. Але на вигляд він прикольний. Тут також зібраний Стілтмен і всі персонажі серії на 4 перших. Ми вже огляди з вами зробили, можете подивитися їх на каналі. Лишається в нас в наступному огляді ніндзя руки, а зараз містер Фрогмен. Давайте з його покоцаної коробки виколупаємо містера Фрогмена. Ось він в блістері, ось він без блістера. Ось такий костюм жаби в містера Юджена Патіліо. Він стійкий, подивіться, які в нього ноги, він дуже гарно стоїть. Виглядає він там з голови жаби, бачимо його очі, і ніс стирчить, і навіть з таким дизайном, мені здається, його голова всередині жаби якась непропорційно велика. Але зовні це жаба з носом, з зеленими очима, ззаду просто гладенька голова. Так зроблена, ніби маска сидить. На спині в нього якийсь такий рюкзак з інтересною конструкцією, з інтересними особливостями. Цей рюкзак просто спереду тримається на одному ремінці. Сам костюм в нього зелений, з такими якимось малюнком, з такими дрібними листочками. Салатові рукавички, які починаються з половини передпліччя. Салатові труси, звісно ж, він супергерой. Далі звичайні штани, оці такі, як костюм з листочками, і великі ласти, чоботи з ластами. А внизу, подивіться, прикольно, пружинки, брем-брем-брем-брем, щоб він міг стрибати, як справжня жаба. Ось такий ось прикольний чувак. Що з нього з аксесуарів? А з аксесуарів в нього нічого, в нього тільки змінні дві китиці. Є ось така китиця, одна в кулаку, друга розжата, і ось так він може тримати одну в другій. Одна тут в нього стоїть, друга стоїть, міняти зараз не будемо. Познайомимося з артикуляцією цього людини-жаби. Обертається голова, є нахил вниз і вверх, але це зовсім непомітно. Але враховуючи, що він дивиться з рота, то йому, напевно, достатньо такого нахилу. Далі руки в плечах. Є згін, оберт, все нормально, додатковий в біцепсі є суглобчик, подвійний лікоть, ось так він може зігнути руку, китиця обертається, і також є згін китиці, ось такий класний. Тут є додатковий суглоб, несподівано для мене це було просто, додатковий суглоб в спині, є на рівні діафрагми, тут якісь отвори він відкриває, цікаві цей суглоб, чи це мав цей рюкзак кріпитись, чи що. Тут також є такі отвори, ага, там рюкзак кріпиться. В ці отвори рюкзак кріпиться, але він не передбачено, що він знімався, тому ми не будемо навіть пробувати його знімати. Далі є в поясі, нема в поясі, нема в поясі, немає суглобу поворотного. І що, такий от шпагат в нього, так от ногу допереду, це в нас в кульшових. Так він і дозаду зовсім заважають його труси з дупою. Так, тут згін в коліні, достає він п'ятою до свого рюкзака. Також є додатковий суглобчик в гомілці, додатковий суглобчик в стегні. І є згін в гомілково-ступневому суглобі. Ось такий от містер Фрог. З ним разом в упаковці в нас рука Стілтмена, замінний кулак руки Стілтмена і пістолет Стілтмена. Чому я думаю, що це пістолет Стілтмена? Ну, можливо, і Фрогмена пістолет. Давайте попробуємо йому вставити в руку. Але він не тримається, в нього кість не зроблена для пістолета, тому я думаю, це зброя Стілтмена, а не Фрогмена. Можете в коментарях написати свою думку, як ви вважаєте, чи це пістолет Стілтмена, чи це пістолет Фрогмена. От Стілтмену він класно вставляється. Ось так, друзі, такий ось Фрогмен, ну, як персонаж, як фігурка, ну, такий прикольний, веселий, можна навіть черепашками його буду фоткати.
Якось так, спеціально я б його не купляв, але я купляв вже цілу серію, щоб того стілт мене зібрати. Та й вже купив його разом з усіма, хоча той от ніндзя, хенд ніндзя, ніндзя руки клану, він мені подобається на вигляд зараз. Я його розпакую, а в наступному огляді ви це побачите, як я його розпаковую. Свої враження про цю жабу пишіть в коментарях. Поставте, звісно ж, цій жабі і мені за роботу жаб'ячий лайк, він не вміє скласти руки в лайк, ну він так складає руки. У вигляді подобайки, складає кість свою, ось так. Пробує, принаймні. І ось на сьогодні це все. З вами, як завжди, був Грінленд. Кавабанго, чуваки, бувайте!